Усім привіт! У цій частині ми розглянемо 4 базові моделі множинного дискримінантного аналізу неплатоспроможності підприємства. В процесі еволюції систематизованого аналізу фінансової звітності ідентифікувались 5 відносно самостійних шкіл – школа емпіричних прагматиків, школа коефіцієнтних статистиків, школа мультиваріантних моделювальників, школа ринкових інвесторів, школа провісників банкрутства. Школа провісників банкрутства фокусує увагу на перспективному аналізі неплатоспроможності за допомогою апарату множинного дискримінантного аналізу кредитоспроможності за даними фінансової звітності та розподілі господарюючих суб'єктів на потенційних банкрутів і небанкрутів. Дискримінантний аналіз є методом класифікації об'єктів та застосовується у прогнозуванні ймовірності банкрутства для класифікації підприємств на ймовірних банкрутів та небанкрутів за допомогою розрахунку інтегрального показника фінансового стану та застосування відповідної шкали інтерпретації значень. Етапи множинного дискримінантного аналізу ймовірності банкрутства включають розробку моделей розрахунку інтегрального показника фінансового стану, формування ключа інтерпретації ймовірності банкрутства, розрахунок інтегрального показника фінансового стану для підприємства, віднесення підприємства до класифікаційної групи ймовірності банкрутства. Моделі дискримінантного аналізу будуються на основі стохастичного факторного моделювання фінансових коефіцієнтів та статистичному пошуку емпіричного рівняння певної дискримінантної межі кредитоспроможності з урахуванням вагомості кожної змінної. Базовими моделями множинного дискримінантного аналізу вважаються модель Альтмана, модель Спрінгейта, модель Тафлера, модель Ліса. Модель Альтмана має 3 варіації. Оригінальна модель призначена для прогнозування банкрутства виробничих підприємств, які здійснюють публічну торгівлю своїми акціями. Модель A призначена для прогнозування банкрутства виробничих підприємств, які не здійснюють публічну торгівлю своїми акціями. Модель B призначена для прогнозування банкрутства невиробничих підприємств, які не здійснюють публічну торгівлю своїми акціями. Тестування ознак банкрутства за оригінальною моделлю Альтмана базується на 5 фінансових коефіцієнтах, що позначені літерою X та об'єднані в рівняння множинної кореляції, в якому перед кожним X знаходиться коефіцієнт регресії, визначений дослідником емпіричним шляхом. В оригінальній моделі Альтмана використовуються такі фінансові коефіцієнти. X1 – оборотний капітал поділити на активи. X2 – нерозподілений прибуток поділити на активи. X3 – операційний прибуток поділити на активи. X4 – ринкова вартість акціонерного капіталу поділити на зобов'язання. X5 – чистий дохід поділити на активи. Прогноз ймовірності банкрутства у найближчі 2 роки за оригінальною моделлю Альтмана робиться на основі таких порогових значень. Якщо значення Z більше дорівнює 3, ймовірність настання банкрутства компанії дорівнює 0. Якщо значення Z
менше 2,99, але більше 2,77, ймовірність настання банкрутства компанії складає 15-20%. Якщо значення Z менше 2,7, але більше 1,8, ймовірність настання банкрутства компанії складає 35-50%. І якщо значення Z менше 1,8, ймовірність настання банкрутства компанії складає 80-100%. Тестування ознак банкрутства за моделлю Тафлера базується на 4 фінансових коефіцієнтах. Ця модель ділить компанії на 2 групи: ті, що зазнають невдачі в осяжному майбутньому, ті, що є успішними. В моделі Тафлера використані такі фінансові коефіцієнти. X1 – операційний прибуток поділити на поточні зобов'язання. X2 – оборотні активи поділити на зобов'язання. X3 – поточні зобов'язання поділити на активи. X4 – чистий дохід поділити на активи. Прогноз ймовірності банкрутства за моделлю Тафлера робиться на основі таких припущень. Якщо значення Z більше 0,3, існує низька ймовірність настання банкрутства компанії. Якщо значення Z менше 0,2, існує висока ймовірність настання банкрутства компанії. Вважається, що модель Спрінгейта базується на 4 найкращих коефіцієнтах із 19 найбільш уживаних для прогнозування ймовірності банкрутства фінансових коефіцієнтів. Точність розрахунків за цією моделлю складає понад 90%. В моделі Спрінгейта використані такі фінансові коефіцієнти: X1 – оборотний капітал поділити на активи. X2 – операційний прибуток поділити на активи. X3 – обліковий прибуток поділити на поточні зобов'язання. X4 – чистий дохід поділити на активи. Прогноз ймовірності банкрутства за моделлю Спрінгейта робиться на основі такого припущення. Якщо S більше 0,862, існує низька ймовірність настання банкрутства компанії. Якщо S бал менше 0,862, існує висока ймовірність настання банкрутства компанії. Тестування ознак банкрутства за моделлю Ліса базується на фінансових коефіцієнтах рентабельності активів та показнику фінансової стійкості. В моделі Ліса використані такі фінансові коефіцієнти: X1 – оборотний капітал поділити на активи. X2 – операційний прибуток поділити на активи. X3 – нерозподілений прибуток поділити на активи. X4 – власний капітал поділити на зобов'язання. Прогноз ймовірності банкрутства за моделлю Ліса робиться на основі такого припущення. Якщо значення Z більше 0,37, тоді існує низька ймовірність настання банкрутства компанії. Якщо значення Z менше 0,37, існує висока ймовірність настання банкрутства компанії. Закріпимо теоретичний матеріал на практиці. Для тестування ознак банкрутства за оригінальною моделлю Альтмана необхідно використати інформацію бухгалтерського балансу
за статтями «Оборотні активи та поточні зобов'язання» для розрахунку показника «Оборотний капітал», рядок «Баланс» як суму всіх активів, статтю «Нерозподілений прибуток», а також суму статей «Довгострокових та поточних зобов'язань» для отримання показника зобов'язання. Із звіту про фінансові результати нам потрібна буде інформація про чистий дохід, фінансовий результат від операційної діяльності, середньорічну кількість простих акцій в обігу. А з офіційного вебсайту фондової біржі можна отримати інформацію про ринкову ціну простої акції компанії. Розрахуємо фінансові коефіцієнти для оригінальної моделі Альтмана. Отже, X1 як співвідношення оборотного капіталу до активів становить мінус 0,41. X2 як співвідношення нерозподіленого прибутку до активів становить 0,497. X3 як співвідношення операційного прибутку до активів становить 0,14. X4 як співвідношення ринкової вартості акціонерного капіталу до зобов'язань становить 1,47. X5 як співвідношення чистого доходу до активів становить 0,336. Підставимо розраховані значення фінансових коефіцієнтів у модель Альтмана та розрахуємо показник Z. Його значення є меншим 1,8, тому можна зробити припущення, що існує висока ймовірність настання банкрутства компанії у найближчі 2 роки. Для тестування ознак банкрутства за моделлю Тафлера та розрахунку відповідних фінансових коефіцієнтів використаємо інформацію із звітних форм, що була наведена вище. Отже, показник X1 як співвідношення операційного прибутку до поточних зобов'язань становитиме 0,63. X2 як співвідношення оборотних активів до зобов'язань становитиме 0,584. X3 як співвідношення поточних зобов'язань до активів становитиме 0,186. X4 як співвідношення чистого доходу до активів становитиме 0,336. Підставимо розраховані значення фінансових коефіцієнтів у модель Тафлера та розрахуємо показник Z. Його значення є меншим, ніж 0,2, тому можна зробити припущення про високу ймовірність настання банкрутства компанії у осяжному майбутньому. Для тестування ознак банкрутства за моделлю Спрінгейта та розрахунку відповідних фінансових коефіцієнтів використаємо інформацію із звітних форм, що були наведені вище. Отже, показник X1 як співвідношення оборотного капіталу до активів становить мінус 0,41. X2 як співвідношення операційного прибутку до активів становить 0,14. X3 як співвідношення облікового прибутку до оподаткування до поточних зобов'язань становить 0,75. X4 як співвідношення чистого доходу до активів становить 0,336. Підставимо розраховані значення фінансових коефіцієнтів у модель Спрінгейта та розрахуємо показник S. Його значення є меншим, ніж 0,862, тому можна зробити припущення про високу ймовірність настання банкрутства компанії у осяжному майбутньому. Для тестування ознак банкрутства за моделлю Ліса
та розрахунку відповідних фінансових коефіцієнтів використаємо інформацію із звітних форм, що були наведені вище. Отже, X1 як співвідношення оборотного капіталу до активів становить мінус 0,41 тисячна. X2 як співвідношення операційного прибутку до активів становить 0,14 тисячних. X3 як співвідношення нерозподіленого прибутку до активів становить 0,497 тисячних. X4 як співвідношення власного капіталу до зобов'язань становить 3,37 тисячних. Підставимо розраховані значення фінансових коефіцієнтів у модель Ліса та розрахуємо показник Z. Його значення є меншим, ніж 0,37 тисячних. Тому можна зробити припущення про високу ймовірність настання банкрутства компанії у осяжному майбутньому. У частині 4 ми розглянемо вітчизняні логістичні моделі тестування ризику банкрутства банками-кредиторами на основі розрахунку інтегрального показника фінансового стану боржника юридичної особи. Не пропустіть! Якщо у вас залишились запитання, пишіть у коментарях. Ставте лайк, якщо матеріал був корисний. До зустрічі у наступних випусках!